Ну а зараз давайте згадаємо трошки студентські роки. І так, в інституті на екзамені. Так, наступний, хто там? Добрий день. Кого я бачу? Генка! Мій улюблений студент, який не ходив на пари. А тепер хитро вимогни Гевку, хоче що? Здати екзамен. А знаєш що? Такий мудрий. Два. Що зразу два? Марія Іванівна, як ти розгадала? Ти не ходив на пари, тому два. Що зразу два, Марія Іванівна, вести? Що? Що? Одинока жінка. Ви подивіться, яка піцука. Опачки! Що собі дозволяєш? Опачки! Віцюха сильна, я одинока жінка. Добре, все, Генко, ну все, не заговори мені тут баки, три, без... Чого не три? Ви ж, одинока жінка. Я одинока жінка. Ви подивіться, які сіднички, опа! Гарні сіднички. Сіднички, оп! Упругі сіднички, упругі. Добре, Генко, мама, все. Стану тобі і 4, йдеш. Марія, зараз 4. Що зараз 4? А чого не 4? Ну ж... Одинока жінка. Ну давай вже, Генко, добре,